Омоера знову лишається він проти Коломойського. Омоера, скидка в кут на Террі Віна. Він під кошик, Террі Він забиває. Браун. Він на душі. І є. Три очки від. Тримує Артамонов. Браун опускається донизу. Проходить Артамонов. Вільний він. І влучає Террі Він. Передача. Террі Він. Іде сам під кошик. Кидає. А влучно. О, вирішив долю. Месі. Він все ж таки кидає здалеку. І влучає він. Рівний рахунок. Саме йде. І блок від Террі Віна. І м'яч у Одеси. Врешті. Чвертий мімо. Не йде кидок сьогодні у Тищенка, але він зараз змушений був кидати. А ось зараз відповідь дуже своєчасна. Віллер проти нього. Він. Москов. Буває. Готові вже у нас заміни в складі обох команд, але нема в нас паузи для цього. Террі Він. Каже, Фейзович далеко. Невлучний кидок. І Месі робить рахунок 12-22. Там Макс. Для Террі Віна тепер ускладнилося завдання. Він працює проти Джареда Террела. Раме. Омера на Террі Віна. Він. Класний прохід від Террі Віна. І 8-0. Перехоплення у гостей. Він. На Щепкіна. Щепкін від скла. Ну що? Можливо, знову Носков. Він. На цей раз дальня спроба від Террі Віна. Вистачило цього обертання м'яча, аби все ж таки впасти в кошик. Він. І данк. Ну, будемо рахувати, що це данк. Террі Він проти Коломойського. І він дуже потужний. Не влучив. Ну, умови були не добрі, щоб виконувати кидок. А зараз розіграли майстерно. Клим Артамонов і Террі. В атаці. Він. Фрізен. Друга спроба. Вдала друга спроба. Обіграв Прокопенко, але не влучив. Контрвідповідь. Одеситів. Месі. Він. Два очки від Террі Віна. Все ж таки пройшов, але 5 секунд всього в атаку. На атаку в Одеси. Артамонов. На Віна. Він. І забиває. Террі Він. І Шевченко не забиває згори. Прикрий епізод для місцевої публіки. Ну і тим часом вона. Не влучає підбирання за Віном, а він додає Террі Віна. Мощеряков. Різні були вагові категорії, до речі. Носков. Ось і його дальня спроба. Питання і додати по Вадима. А додає Террі Віна, робить це з... Діватися було нікуди. І от відповідь Одеси. Мінус 4 для Харківського. Втратив. Артамонов обікрав Петерсона з Давидюком. І Террі Він з фолом. Два. Йде під кошик. І другим темпом Террі Він. Ну. Додавання там нікого з харків'ян не залишив. Попереду команда «Київбаскет». Прокопенко. Жорсткий такий прийом був. Террі Він спроба здалеку. Влучно. Террі Він.